Всім привіт! Ви на каналі Невідомий Бетмен. І я впевнений, що ви чекали цього не менше, чим я. Посилочка, ще одна, нарешті приїхала, невелика, але ходять чутки, що в ній найгірший комікс про Бетмена. Я говорю це таким голосом, ніби я дуже тішуся, що є погані комікси про Бетмена. Ну, не знаю, чи ви вже здогадались, про які я говорю, але тим не менш буде цікаво подивитись. Після такої невеличкої перерви повертаюсь до роботи. Як ви пам'ятаєте, був своєрідний челендж, 7 днів, 7 відео кожного дня. Це було непросто, це було багато роботи, але я старався, я вам всім вдячний за підтримку, за те, що дивились, лайкали і так далі. Ну і тим, хто підписався, новенький, ласкаво просимо на канал до нашого невідомого Batman Community. Тож давайте не будемо зволікати і відкриємо цю посилочку. Так, невелика, але знаєте, в мене якщо посилочки невеликі, то в них завжди є щось цікаве і щось неочікуване. Так, я вже бачу, з чого ми почнемо. Я за цим досить довго полював, не те, щоб сильно активно, але періодично переглядав, і ціни мене просто дивували, тому що вони були дуже-дуже неадекватними. Ця штука вийшла з печаті, out of print, і було нелегко дістати саме хардкавер. Тим не менш, знайшовся хороший молодий чоловік, який мені продав її за дуже хороші гроші. Це DC's The New Frontier Deluxe Edition, саме хардкавер. Немає проблеми купити у ТПБшці, софткавері, але от саме хардкавер дуже-дуже непросто дістати. Я взагалі виграв його на аукціоні, але не одразу. Я боровся за нього, виставив якусь певну ціну, і так як аукціон був вночі, я вирішив, окей, я ставлю певну суму, якщо мені вдається купити, я його беру. А не вдається, то не беру. Ну і, звичайно, я програв. Ось, але потім я так розумію, що покупець, який виграв лот, він відмовився за нього заплатити, щось таке, і зі мною, ну, і автоматично eBay тобі присилає повідомлення, протягом 24 годин ти маєш можливість викупити цей лот за ту ціну, що запропонував, якщо, звичайно, вона підходить продавцю. Продавцю вона підходила, я практично одразу вже придбав, і отак от розчарувався спочатку, але потім все ж таки купив. DC, The New Frontier, Deluxe Edition, Hardcover. Ось це про крутих DC-шників періоду 50-х, стилістика мальовки просто шикарна, я от вже бачу, мені дуже-дуже-дуже подобається. Всі хвалять, до речі, книжка хоч і товста, але не є дуже тяжкою, тому не знаю, значить легкий папір. Так, от я вже знаю, що тут. Тут, напевно, якраз і буде оцей найгірший, як то кажуть, комікс про Бетмена. Я не знаю, я приблизно розумію, чому вони так саме його називають. Але коміксів про Бетмена поганих не буває. Так, це Batman Digital Justice. Більше того, це Batman Digital Justice у плівці заводській. Він ще не відкриваний. Мені здається, 90-го року взагалі. В чому фішка цього коміксу? 3D-технології з'являлися, хотіли їх інтегрувати у різні сфери життя, як і ігри, так і фільми, мультфільми, ну і в тому числі дійшли до коміксів. І по суті, це комікс про Бетмена повністю, чи майже повністю намальований у 3D. І він вийшов дуже-дуже незвичним. Не знаю, ну що, відкривати, кажете, чи не відкривати? Чи залишити це на потім? Ну добре, для своїх фанатів не шкода. Я приблизно трішечки дивився про нього. Ну, я не знаю, чи він найгірший, але точно не найкращий. Бачите, так, я так розумію, обкладинка трішки вицвіла, але він цнотливо лежав на поличці так багато років, і от. Це круто, насправді, якби історія. Я не в будь-якому випадку би його відкрив, тому що от. Ну і, скажімо так, мальовка, тут певні елементи, вони виглядають дуже і дуже дивно. Ось. Не знаю. Поки що
не найгірше, напевно. От, але дивно, дивні відчуття. Обов'язково на нього буде огляд, бо мені самому цікаво з ним ознайомитись. Ну так, бачите, от що робиться з часом, біле стає жовтим. Тому те, що DC вирішили робити обкладинки, от особливо їхнього Rebirth білим, це дуже-дуже погана ідея. Ну, вже як є. Так, що у нас далі? Я вже й забув. Ага. Ого, вона така крута. Batman Death by Design. Чіпкідо Дейв Тейлор. До речі, дуже-дуже класне покриття. Знаєте, як така тканина, але не тканина. Дуже приємно. Ось це мальований олівцем Бетмен. Якщо коротко. Теж хвалять, кажуть, неординарний, незвичний, але дуже цікавий. Малювка, до речі, досить непогана. Мені подобається штриховочка. Класно, класно виглядає. Не мав, хотів, недорого. Так, ага. Тобі ще нічого нема. Так, я вже заспойлерив трошки. Я цілком забув, що тут у мене буде картонка. Ні, я про неї не забув. Так. Ух. Batman 80 Years The Deluxe Edition. Я не дуже пам'ятаю, що це. Ні, насправді тут підбірка історії про Бетмена в честь 80-річчя. Ось. І тут зібрані багато-багато різних творів, коміксів. Якраз бачу по каверам дуже прикольні деякі. Що тут можна сказати? Ну, було недороге і в честь 80 років, думаю, потрібно було взяти, як-не-як, день народження. От, а оце дуже крута штука. The Planetary Omnibus. Повністю все зібрання. Нещодавно вийшов Омнік. Ось. З 1 по 27 номер і пару спешалів. Ну, не спешалів, а перших номерів, кросоверів і так далі. Ось, тобто повністю все, що було по Planetary, тут зібрано. Відкривати поки що не буду. То залишено на потім. Каже, дуже цікава історія про те, як така невеличка команда бореться із всякими потойбічними, чи скоріше інопланетними непорозуміннями. Ось, мені стало цікаво, взяв тим паче. Я люблю, коли я раніше дуже не любив з Омніки, а тепер я зрозумів, що в них сила. Ну так, тому що можна зібрати щось одне, не купуючи все і одразу, і багато томів. Точніше, навпаки. Ти не чекаєш довго, ти не збираєш довго, ти вийшов, Омнік ти купив і задоволений. Ось, класно, не дуже дорого. І це від творця Трансметрополітан, тому для фанатів обов'язково. Так, а там у нас залишилось тільки всякі папірчики. Тому давайте швиденько пройдемося по тому, що прийшло небагато, але мені здається дуже-дуже хороші екземпляри. Так, The Planetary Omnibus. Batman 80 Years, The Deluxe Edition. Так, Batman Death by Design. Batman Digital Justice. Дуже люблю, коли неформатні. В лапках, звичайно, люблю. І DC The New Frontier Deluxe Edition. Ось так ось. Цей дуже рекомендують. Обов'язково теж на нього буде огляд. І на все буде огляд. Просто на все потрібно час. Тож я вам дуже вдячний за увагу. Залишайтеся на каналі, підписуйтесь. І до нових зустрічей. Па-па!